Або як з'ясувати, кому допоможуть ваші пожертви. Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Наші експерти нині – голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова і головні спеціалісти відділів Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Олена Ковальчук та Наталія Заєць. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Наталія, навесні до нас у філію приходили волонтери із скринькою і наліпками у формі сердечка. От саме за останніми я ідентифікувала, що це ваші. Я не помилилась? Так, це точно, тому що наших волонтерів... Ну, важко не помітити, важко забути, тому що вже 13 років поспіль ходять волонтери з цими скриньками і сердечками. І дійсно, в цій акції «Серце до серця» робиться все так, щоб волонтерів можна було легко ідентифікувати, щоб... Кожний волонтер мав свій персональний номер, і такий точно номер стояв на скринці. На скринці написано, що це фонд «Серце до серця», що збираються кошти на таке-то, таке-то медичне обладнання. Адреса телефони, адреса сайту. І також є таке правило, що волонтери, які збирають кошти в цю скриньку, тобто такий самий номер є на скринці, якщо скринька... ну, загубиться, ну, не дай Боже, звичайно, або, наприклад, людина захоче знати, чия скринька, хто скільки зібрав коштів, тобто номер скриньки, номер волонтера, зразу буде видно, що це, хто це, ця людина. Всі скриньки, знайти і повернути. Так, скриньки вскриваються лише в банку, в присутності банківських працівників, зразу вони перераховуються на рахунок благодійного фонду «Серце до серця», за що банк видає банківську довідку, на якій вказано, що в Хмельницькій області волонтер під номером таким-то з благодійної скриньки вилучив кошти в такій-то сумі. І ця схема дуже прозора, таким чином я бачу, який волонтер скільки коштів зібрав, потім в кінці акції мені банк дає повністю банківську виписку по всій акції, таким чином видно, скільки зібрала Хмельницька область коштів, і скільки зібрав кожний волонтер. І мені так буває часто, що дзвонять школи, наприклад, от ми знаємо, що наші діти були волонтери, а скільки вони зібрали, і я легко можу цю цифру назвати. Так, і порівняти з попереднім роком, наприклад. Так, так, звичайно. Пані Наталія, а хто взагалі має право збирати кошти от саме в такий спосіб? Ну, наскільки я знаю, це мають право громадські організації, благодійні фонди. Наскільки я знаю, це має відповідати їх статутній діяльності, тобто в них має бути вказано, що це організації, які волонтерські, які беруть участь в таких от масових заходах зі збору коштів. А підкажіть, будь ласка, стосовно фізичних осіб, дівчата, чи мають право вони збирати таким способом пожертви? Так, відповідно до законів України про благодійні організації та благодійну діяльність, і також закону про волонтерську діяльність, фізичні особи, вони також мають право від імені благодійних організацій збирати ці кошти, але обов'язково закон ставить вимогу, що така особа, вона повинна мати договір нотаріально засвідчений або довіреність від керівника такої благодійної організації про те, що вона має право збирати кошти від її імені. Тому в такому випадку, коли підходять ці скриньками волонтери до людей на вулиці, в них повинні бути з собою підтверджуючі документи, що це саме вони від імені благодійної організації здійснюють збір цих коштів. Тут фіксуємо, що саме від імені благодійної організації. Так, від імені благодійної організації. А, пані Олено, а чи складно зареєструвати благодійну громадську організацію? Ні, зареєструвати благодійну організацію зовсім не складно. Державну реєстрацію благодійних організацій здійснює Центр надання адміністративних послуг за місце знаходженням цієї організації. Для цього подається заява про державну реєстрацію юридичної особи, рішення, оригінал рішення або нотаріально засвідчена копія засновника про створення благодійної організації, якщо засновників двоє і більше, то протокол установчих зборів і статут або установчий акт благодійної організації, підписаний засновниками. Цікаво, якщо так просто, скільки ж таких організацій зареєстровано на Хмельниччині?
Ну, взагалі, якщо говорити про територію Хмельницької області, то таку цифру назвати точно не можна, оскільки реєстр таких організацій, він, ну, ніхто не веде таких підрахунків. Можу лише сказати, що на території міста Хмельницького та Хмельницького району приблизно зареєстровано 160 таких організацій діючих. Близько 18 з них були зареєстровано в 2018 році. А от такої от конкретної цифри по області, ну, на жаль, визначити неможливо. Але якщо на території самого міста Хмельницького їх лише близько 160, то можна сказати, що на території області їх доволі велика кількість. А немає загальної цифри, можливо, тому що тепер можна реєструвати в кожній окремій громаді? Відповідно, за державною реєстрацією, відповідно, благодійна організація набуває статусу юридичної особи з моменту того, як вона буде зареєстрована. Державну реєстрацію таких юридичних осіб можна звернутися або, відповідно, до Центру надання адміністративних послуг і подати документи, або можна, відповідно, одразу до державного реєстратора. В 2016 році була проведена реформа, були ліквідовані районні управління юстиції і повноваження по державній реєстрації юридичних осіб були передані на місця. Тобто це виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад, також районні державні адміністрації. Відповідно, там є державні реєстратори, до них можна звернутися з відповідним переліком документів для реєстрації. Зрозуміло. Упродовж минулого року 9 разів хмельничани звертались до патрульної поліції стосовно підозрілих осіб, які збирають кошти. Про це дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк. Більше подробиць у її сюжеті. Ми ж хочемо вам допомогти. Покажіть, будь ласка, діагноз. Авторка цього відео – волонтерка благодійного фонду «Твори добро» Олена Карпова. Каже, жінка збирала кошти для 6-річного сина з діагнозом травма черепа. Побачили оцю жебрачку і захотіли перевірити, чи насправді це так, і чи насправді є в неї хоча б якісь документи, які підтверджують діагноз хлопчика. Якби вона хоча б пішла з нами на якийсь контакт, якби вона пояснила, якби вона, можливо, щось розпитала, тим більше, що ми сказали, що ми з благодійного фонду, вона того не захотіла робити, тобто це вже говорить про те, що там не все так гладко. Олена Карпова додає, у подібних ситуаціях була двічі, до поліції не зверталась. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції в області Романа Мартинюка, особи, які мають відповідні документи, не порушують норм чинного законодавства України. Прибувши на місце подій, в кожному виклику патрульні дивляться на цих людей, з'ясовують причину збору коштів та перевіряють документи цих осіб, а також документи, які підтверджують туди, куди вони хочуть ці кошти відправити. Наприклад, на лікування дитини або збір там в благодійність. Роман Мартинюк додає, перевірити достовірність документів особи, яка проводить збір коштів, може кожен. Тобто ціль – призначення даних коштів. Якщо на лікування дитини, то не так важко перевірити ім'я, фамілія дитини, а також ім'я, фамілія особи, яка збирає кошти. Якщо, наприклад, особа збирає документи на дитину, якої вже, на жаль, немає в живих, або дитина, яка має іншу фамілію від особи, яка збирає кошти, і в цієї особи немає ніякого доручення від її справжніх батьків, то такі документи, напевно, все ж таки підозрілі. І заслуговує така ситуація виклику слідчо-оперативної групи для з'ясування всіх обставин по суті. Голова благодійного фонду «Твори добро» Максим Мужичук каже, допомагають людям, які потрапили в складні життєві обставини. Будь-яка людина, яка потребує допомоги, вона не буде стояти навколішках і просити. Просиш гроші непонятно на що і назбираєш 20 гривень. Ліпше ж звернутися в якісь офіційні організації, ті самі навіть міську чи обласну раду, вони нададуть допомогу, я вже знаю з власного досвіду. 80%, навіть 90% волонтерів, які працюють в Хмельницькому, вони знають всю ситуацію по дітях, про якісь складні ситуації, яких людей є, кому допомогти. Якщо ця організація не допомагає, то хтось інший допомагає. Збираєте гроші далі? На бутилку збирають. Я? Ану, заведи мене на експертизу, хоч знайдеш грам, я ніколи не п'ю. Фотографіруй мене. Максим Мужийчук перевіряє чесність осіб, які збирають гроші. Каже, такі люди розташовуються у центрі міста вранці та ввечері. Простий лайфхак. Хочеш допомогти, не знати як, не звертай уваги на свої емоції. Запитай, представся, що ти волонтер і маєш бажання допомогти. Попроси документ для фотографування. Говориш їй такі слова, що давайте я сфотографую, я вдома промоніторю ситуацію, позвоню до знайомих волонтерів, знаю дійсно потребу, можу допомогти. Пані Наталі, ви з таким лайфхаком погоджуєтесь? Так, я думаю, що це свідомі громадяни так можуть вчинити, але думаю, більшість людей, мабуть, не готові підійти до жінки, яка стоїть навколішках, плаче з портретом дитини, і дитина вмирає, покажіть документи, розкажіть.
це ще, мабуть, ну, важко для більшості людей морально так зробити. Можливо, для великої кількості шахраїв це якраз і шанс так вчиняти. А що стосується організацій, які офіційно збирають кошти на певні потреби, то тут більше якби прозаїчна ситуація. І дійсно, якщо це відбувається прозоро, якщо є акти вилучення коштів із благодійної скриньки, якщо є виписки банківські про те, що кошти йдуть на рахунок організації, то громадська організація, вона може пред'явити такі документи, тут немає ніяких емоцій, ніяких там нічого секретного в цьому немає, це прозора відкрита інформація, це є звітність перед громадою. Ну, якщо йдеться не про жебрака, який стоїть навколішки, а що це йде молода людина із скринькою, так, то так само в такий спосіб можна, от що перше треба запитати, щоб людина пересвідчилася, що це офіційно, людина представляє, от якщо немає номерків, про які ви розказували, наприклад? Ну, звичайно, якесь посвідчення волонтера спочатку того благодійного фонду або громадської організації, яку людина представляє, тобто людина має знати, хто керівник цієї організації, чи принаймні координатор, має мати якісь телефони. Тобто можна сказати, що чи можу я передзвонити, дійсно знати, що ви є волонтером даного благодійного фонду, якщо ви кажете, що ви волонтер цього фонду. Можна перезвонити напряму, взнати. Велика кількість інформації про благодійні фонди, громадські організації, якщо вони офіційно зареєстровані, вона є відкритою, можна дійсно в ЦНАПі. А от якраз хочу дівчат запитати, як в інтернеті дізнатись, де шукати ту інформацію про благодійні організації, чи є така, чи не анульована? Так, в нас є єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Одним з способів пошуку інформації в цьому реєстрі це є безкоштовний пошук. Цей реєстр можна вільно знайти в інтернеті. Там є можливість пошуку організації юридичної особи або за назвою, або якщо є, то можливо це її ідентифікаційний код. Можливо і так шукати. І всі благодійні організації, які є офіційними, є зареєстрованими, вони є в цьому реєстрі. Тобто, якщо благодійна організація є в цьому реєстрі і там немає даних про те, що вона припинена або іншим чином якось не діє, то можна сказати, що ця організація, вона є офіційною, вона здійснює свою діяльність. Звісно, там зазначені відомості і про керівника такої організації, і можуть бути навіть і телефони для зв'язку з нею. Пані Наталя, як часто у вашій благодійній роботі ви вдаєтеся саме до такого способу збирання коштів, як от за допомогою скриньок? Наприклад, в акції благодійного фонду «Серце до серця» це така умова взагалі проведення цієї акції. Тому що це має бути масовий збір коштів, по-перше. Тобто волонтери ходять в школах, в лікарнях, на вулицях для того, щоб люди бачили, що відбувається таке дійство, могли до нього долучитися. А взагалі сама ідея такого вуличного збору, вона пішла з Польщі, тому що це, скажімо так, споріднена організація є в Польщі, яка саме в такий спосіб збирає кошти також на медичні потреби своїх громадян. А що стосується громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», у нас один час був проєкт, який називався «Врятуємо добру людину». І там також ми розміщували благодійні скриньки і в банках, і в магазинах ставили. І хочу сказати, що коли, наприклад, до нас зверталася людина для того, щоб ми як громадська організація збирали кошти, вона мала написати заяву на нас, вона мала дати нам згоду на те, що ми маємо обробку персональних даних, на розміщення фотографії. Тобто всі ці офіційні документи, копії всіх діагнозів і виписок, вона всі мала принести. І стикалися з тим, що іноді приходить людина, дайте гроші, дитина вмирає, будь ласка, напишіть на нас заяву, що я така-то, за такою адресою проживаю, прошу допомогти мені у зборі коштів. І на цьому все. То людина казала до побачення, і більше ми її ніколи не бачили. Тобто такі випадки теж були. І хочу сказати, що якщо громадська організація офіційно чи благодійний фонд дійсно збирає кошти на лікування дитини, це ніколи не буде відбуватися втиху, скажімо так, тому що це буде і звертання до засобів масової інформації, і на сторінці у Фейсбуці. Максимальній кількості людей буде про це повідомлено, тому що суми, які збираються на лікування, вони не малі, не чималі. І, звичайно, треба, щоб найбільша кількість людей знала. Тому, якщо ведеться якийсь збір,
хтось хоче перевірити, чи дійсно на цю дитину збираються кошти, просто навіть можна у волонтера на вулиці запитати, на кого, на яку дитину, який фонд збирає, і це буде дуже швидко знайдено. З телефону можна перевірити. Так, так, тобто це не буде секретна інфра. Якщо ви не можете цю дитину знайти в інтернеті, на Фейсбуці, на сторінці цього фонду, то значить це шахраї, тому що якщо організація офіційно збирає кошти, вона максимально широко про це інформує громадськість. А наскільки ефективний саме такий спосіб за допомогою коробочок збирати? Я думаю, що якщо сума не дуже велика, можливо, в районі там до 50 тисяч гривень, це може бути ефективно. Тому що дуже часто на лікування потрібні великі кошти, і 100 тисяч доларів, і більше, коли дитина чи дорослий хворі на рак, і ще на якісь такі важкі хвороби, де треба лікування дороговартісне і за кордоном, і так далі, то, звичайно, в скриньки більше як 100 тисяч доларів, це немає сенсу збирати, там повинні бути інші методи. Але от для таких сум, коли треба на протязі, наприклад, місяця, от таку суму зібрати, то робота волонтерів і зі скриньками вона може бути активна. Ми вже згадували акцію «Серце до серця», так? І за допомогою саме скриньок збираєте кошти в основному, так? От назавтра ви анонсували передачу слухових апаратів в дитячій лікарні. Цікаво, скільки вам вдалося зібрати коштів, і чи насправді вся сума була зібрана за допомогою цих скриньок, чи залучали ще інші способи? Було зібрано близько 70 тисяч гривень в Хмельницькій області. Це були залучені і управління освіти, молоді, спорту, управління охорони здоров'я, центри соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, тобто велика кількість державних структур. Звичайно, це пишуться листи і на міського голову, і на губернатора. Тобто йде інформування досить такі широкі, долучаються і ПТНЗ, долучаються громадські організації, долучаються небайдужі громадяни і в більшості дійсно ведеться збір через благодійні скриньки, через такі благодійні скриньки. Ну, по Хмельницькій області 70 тисяч гривень, на які були закуплені 14 слухових апаратів, які були в безкоштовне користування надані дітям з вадами слуху від 2 до 5 років вік цих дітей в Хмельницькій області. Декілька цих дітей з міста Хмельницького, але більшість з районів. І, звичайно, що це якраз ті діти, які стояли на черзі на отримання таких слухових апаратів, тому що вони є недешевими. Як правило, сім'ї, в яких є діти з певними вадами, ну, дуже часто так буває, що це сім'ї, які потребують допомоги волонтерів. І ми раді, що 14 таких дітей вони отримали якісні, високої якості слухові апарати. Скажіть, чи благодійна організація відповідає, чи повинна відповідати за безпеку своїх волонтерів? Все ж таки вони ходять з скриньками і з грішми. Так. Для того, щоб убезпечити волонтерів, перше, в першу чергу, це пишуться офіційні листи, наприклад, на міського голову чи на обласну адміністрацію і так далі, де інформується, що в рамках такої-то акції, в такий-то день відбудеться збір коштів волонтерами з такої-то по таку-то годину на центральних вулицях. Іноді треба вказувати, якщо волонтери десь будуть по своїх районах, можна вказати, що там це буде відбуватися. Тобто інформуються органи влади. Відповідно, якщо будуть питання, наприклад, тої самої поліції патрульної і так далі, що це за волонтер збирає кошти, то всі ці листи офіційно про повідомлення про акцію є. Анонсується в соціальних мережах, в засобах масової інформації перед акцією, в день проведення акції. От, наприклад, Анастасія Олексюк, яка є журналісткою Поділля Центр, вона також колишня волонтерка акції «Серце до серця», вона з середини знає, як ця, яким чином відбувається така акція. Ну і, звичайно, оскільки всі волонтери, вони мають ідентифікатори, вони мають скриньки, ці сердечки. Вони, як правило, ходять по двоє, по троє. Вони всі повинні потрапити в банк, здати ці скриньки. Таким чином ми дивимося, там, хто здав, хто не здав. Волонтери, які ну, менше 16 років, вони повинні надати згоду від батьків. Ну, тобто, ну, просто от простий лист про те, що ми батьки такої дитини, ми знаємо, що наша дитина залучена в акції, ми знаємо, що вона збирає кошти. Іноді батьки долучаються до збору коштів.
Діти, які збирають кошти в школах, тобто, наприклад, це може бути навіть і 7 клас діти, вони не виходять зі скриньками за межі школи. Тобто, фактично, вуличний збір коштів відбувається тільки повнолітніми особами. Вони всі зареєстровані, органи влади поінформовані. Ми слідкуємо за тим, зізвонюємося з ними, щоб з ними все було гаразд, і потім слідкуємо, щоб вони всі здали скриньки в банк. А чи не ділилися ваші волонтери такими історіями? Це ж все ж таки 13 років вже такою справою займаєтеся. Чи не доводилося їм зустрічатися із псевдоволонтерами, які роблять щось подібне? Так, звичайно. Угу. Але я хочу сказати, що за останні роки, от коли така ситуація напружена в Україні, з'явилася велика кількість небайдужих людей, які бажають зібрати кошти, допомогти армії, допомогти хворим дітям. І дуже часто от псевдоволонтери – це для мене не завжди синонім поганих людей, тому що дуже часто люди в своєму бажанні допомогти, вони не чекають, поки вони підуть в ЦНАП, зареєструють благодійний фонд, коли, наприклад, їде волонтер на фронт, везе продукти, і тому я розумію, що іноді може виглядати от якось непрозоро певні схеми, але це і такі часи. Але, звичайно, бажано навчати волонтерів, пояснювати, що от є правила, отак робити правильно. Якщо ви хочете бути прозорими, щоб вам довіряли, щоб вам більше перераховували коштів, щоб люди були впевнені, що от я пожертвував, чи там надав, допоміг коштами, що вони дійсно пішли от на ту справу, на яку я хочу. Тому, звичайно, є люди, які наживаються на таких ситуаціях, але є люди, які просто через наївність, через бажання швидко зробити, через бажання бути максимально ефективним, вони... Є такі? Так, звичайно. Не як до юристок, а як до дівчат, які щодня ходять вулицями, які їздять громадським транспортом, хочу поцікавитись у вас, чи ви кидаєте кошти у скриньки для пожертв, коли заходять в громадський транспорт або бачите на вулиці? І при цьому, чи перевіряєте ви якимось чином, чи це дійсно справжній волонтер? Я можу сказати, що зараз я більше з осторогою до такого ставлюся, тому я завжди намагаюся перевірити в цих людей документи. Якщо, наприклад, на вулиці я зустрічаю таку людину, яка намагається ці кошти просить, каже, що це до благодійної організації, то я прошу, щоб ця особа показала мені якісь документи, що вона саме працює від цієї благодійної організації. Тому що я знаю, що допомогти завжди хочеться, і шкода таких людей, дітей, про яких вони розповідають, але хочеться якесь підтвердження того, що ці кошти вони саме підуть на допомогу для цієї дитини, для якої вони їх просять. Тому я стараюся просити документи, щоб вони показали якісь документи. Як у вас, Олена? Так, якщо мені відома діяльність цієї організації, тобто якщо я через засоби масової інформації чи соцмережі відома, такі організації, звичайно, вони активно пропагують мету своєї діяльності, і про них просто неможливо не почути від інших осіб, то в такому разі так. Зрозуміло. І у такий спосіб, пам'ятаємо, свого часу активно збирали кошти на фарбування парканів жовто-блакитною фарбою. Хтось може збирати там на лікування, хтось на облаштування, наприклад, будки для бездомних тварин. Все на благі справи. Але будь-яка благодійна організація може збирати кошти для будь-яких цілей. Чи має значення, що прописано у статуті благодійної організації? Так, має значення, що прописано у статуті саме цілі і сфера діяльності цієї організації. Тобто, якщо сфера діяльності цієї організації, наприклад, допомога бездоглядним тваринам, то вона може збирати кошти. То на лікування не може збирати, на лікування людей, так? Так. Угу. Тобто, лише ті напрямки діяльності, які передбачені її установчим документом цієї організації. І коли ходиться, от людина, наприклад, зі скринькою, вона має носити з собою, наприклад, витяг зі статуту чи копію, чи це не обов'язково, чи це просто треба перевіряти в інтернеті? Це за бажанням, це не обов'язково, тобто програма діяльності може бути, або, наприклад, є наказ фонду чи розпорядження про проведення цієї акції по збору коштів. Тобто це взагалі це в інтересах цієї організації, тому що це буде підтвердженням, що дійсно ця організація збирає кошти от на конкретну ціль. Це буде просто як підтвердження, щоб люди повірили. Наш час ефіру добіг кінця. Дякую вам за участь. Вам, шановні, дякуємо за увагу. Завтра у цій же порі чекатимемо вас уже з новою темою. Нехай щастить!